Тепер щодо велика, бо плюси цікавили, що за велик. Значить, учора велосипед, на якому я приїжджав до адміністрації, це був орендований велосипед. І сьогоднішнього дня я купив велосипед виробництва українського, київський велосипедний завод. У них там не багато продають, я звертаюся до українців, купуйте українські велосипеди. І я прийняв для себе рішення в урядовому кварталі їздити виключно на велосипеді. Я зараз приїхав до парламенту, щойно в мене були зустрічі, куди я їздив на велосипеді. І це вже моє рішення, яке я не зміню. Український велосипед коштує 3000 гривень.